Володимир Стельмах народився 18 січня 1939-го в селі Олександрівка Великописарівського району на Сумщині. У 1958 році з атестатом про середню освіту поїхав на Донеччину, де став учнем гірничо-промислової школи. А через рік уже працював машиністом електровозу шахти Кондратівка-Нова у Горлівському районі. Та вже у 1960-му з промислового сходу України молодий Володимир Стельмах їде до Львова і вступає до обліково-кредитного технікуму. Відтоді все його життя пов'язане з фінансово-економічною сферою. Спочатку на Сумщині, в Україні, а далі у Москві. Наприкінці 80-х років ХХ століття він уже посідає високі авторитетні посади у Державному банку Радянського Союзу. На той час у Прибалтиці, в Україні та інших республіках СРСР вже почались активні національні рухи за незалежність. Вибір Володимира Стельмаха – повернутися до України. З 1993-го він заступник голови Національного банку України. З 24 грудня 1999-го – виконувач обов'язків голови, а з 21 січня 2000-го і по 17 грудня 2002-го – голова Національного банку України. Вдруге на цій же посаді Володимир Стельмах з 16 грудня 2004 по 23 грудня 2010 року. І добре пам'ятає одну з ключових для держави подій – введення в обіг української гривні в 1996-му. Про своє багатогранне життя з посмішкою розповідає в день святкування 366-ї річниці міста Суми. На День міста Володимир Стельмах приїздить щороку як земляк, а з 2002-го – і як почесний громадянин Сум. Ви могли залишитись в Москві, могли працювати в будь-якій країні, мабуть, але все-таки повернулись в Україну. Чесно говоря, там кадрова ж система була і при Радянському Союзі. Все-таки перші особи десь повинні бути, що в графі була, повинна бути русський. Хоча я завжди возмущався, говорю, це ж прилагательне, так сказати, а не ім'я существительне. У 1988 році, коли проходили перепис, мені пропонували змінити громадянство українське. Ну я відмовився. Я говорю, а як це буде? Ну, добавлять вам Стельмахов. Так я ж родився, ну, в Кубані, там, це все можна було. От тоді вже починали громадянство, це саме, росіяни вже починали думати про те, щоб, так сказати, розширяти громадянство, і так далі за счет других країн. Тобто національне перемогло? Так, Так от дивіться, я був 24 роки в Москві. Мене посольство наше, ну, будемо представлені свої, не знало. Спускаюся з етажа, відкриваю поштовий ящик, мене запрошує представництво наше. Я поїхав туди. Думаю, що таке. Вони говорять, так і так у нас в Україні буде проходити референдум з приводу цього незалежності і так далі. І з приводу введення посади і голосування за президента. Ну, говорить, от вам, значить, ви як з України і так далі, от вам ми вас запрошуємо проголосувати за референдум. Ну, я поїхав. І отож проголосував за незалежність. Значить, потім були підсумки там. Щось мені кажеться, було десь біля 800 тисяч прийшло все-таки, проголосувало. Ну, там їздили там по різним. І всього тільки 44 чоловіки було проти. Не підтримали це, так сказати, незалежність. А я ж ото підтримав незалежність. І тут у грудні принесли підписання, що Государственный банк СССР упраздняється. От вам йдіть на біржу. І я то вернувся туди, в Україну. Володимир Семенович, Анатолій Олександрович. Зараз ми знаходимося в сквері Української академії банківської справи, хоч тепер ця територія належить Сумському державному університету, але територія місту належить. Ви двічі голова Національного банку України. Анатолій Олександрович, ректор і будівничий Української академії банківської справи. Ви обоє лауреати державної премії в галузі архітектури за комплекс будівель Академії банківської справи. Місто розвивається, благоустроюється, як називається, вшир і як по якості. В такому направленні це є враження таке. Я тут вже трошки часто буваю. Частіше Епіфанов приглашає в гості на рибалку. Найбільше враження те, що я,
коли в 68-му році звідси уїхав в Москву і потім появився. Ну, в 92-му році я вернувся взагалі до України, а сюди, в Суми, вже пізніше. Тут враження дуже велике. Все те, що колись було тоді маленьке, стало вже, вважаюсь, велетнями. Парки виросли, дерева виросли, всі. Тому враження, приємне враження. Ще хочу додати те, щоб поздоровити всіх сумчан. Сьогодні Днем міста. Місто у нас красиве, прекрасне, одне з кращих на Україні. І тим паче, якщо ми тут живемо, значить ми його любимо. А якщо ми любимо, можливості було і в мене, і Володимира Семеновича. Ну, Володимир Семенович півсвіт об'їздив, де він не був, і в Москві, і все, а вернувся назад на свою. Це діло, і скоро буде жити в місті Суми. Тому що він його любить, тому що тут його вітчизна писарівка, велика писарівка, його тягне, однак, на землю, на свою рідну. Дякую. Мене теж можливості було їхати, але я живу тут. Предлагали в Києві, куди не приїхали, але я сказав, я буду жити тут. Тому ми робимо і зробили все, що могли в своєму житті. Я хочу пожелати молодим сумчанам, молодої власті, щоб вона зробила щось подібне, що ми зробили, якщо з Володимиром Семеновичем. І тому я побажаю всім здоров'я, щастя і, саме головне, любити своє місто, як казав великий, великий наш і земляк Харитоненко, люби, як я любив своє місто. Ну, а ви підтримуєте, що Українська академія банківських справ була потрібна як кузня кадрів для Національного банку? Боже мій, кузниця Національного банку – це дуже високе, але що вона була потрібна – це точно. Це такі серйозні заклади учбові за кордоном, вони не в великих містах знаходяться, і не тільки, тим паче не дуже в центрі. Так, і оце ж один був наш перший, так сказати, проба в Україні, щоб було в регіональному плані було серйозний учбовий заклад. До речі, Національний банк, він вже ж перший, то були там так називаємо ці кандидатські підготовки, магістерські і так далі. І ці ми були перші, так сказати, півтора року. Тобто, кольше було в цьому самому навчальному процесі, вона давала. Академія була, як так сказати, тут опробовувалися такі можливості, і далі вже вони розвивалися в цьому плані. Тому не ставилось питання, що кузниця була те саме цього. А іменно от, щоб вона цієї сфери спеціальності, тому що, знаєте, от банкіри, ну, банківські працівники, вони дуже широкого профіля. Я приїхав, отут були двохетажні розвалюхи. Я, ти ви що? Тут учбовий заклад, і отут ці розвалюхи. А він каже, так квартир же їм треба. Я говорю, слушай, ти шукай, договорися з людьми і шукай квартири. Ну, профінансуємо. Ну, і людям вийшло, покращення було, і все це. А потім пройшло час, дійшло до цього сквера. Ну, це правда його, то теж, що треба його благоустроїти і так далі, і так далі. Ідея построїти, зробити моя, а строїли всі в місті. Будівництво є таке питання, хто строїть? Чи заказчик строє, чи тот, хто матеріали дає, чи не за це. А строє тот, хто дає гроші. Тому що гроші строїться. Володимир Семенович, ви від скромності не вмрете. Ви двоє почесних громадян міста Суми, і у вас є новий проєкт, який ви вдвох зараз, ну, над яким працюєте. Це сміттєпереробний завод. Чи буде ця ідея втілена? От ваша думка. Буде. Розробляється проєкт вже технічний проєкт розбудови. Він не так швидко робиться, як оказується, це ж залучення іноземних інвестицій, будемо говорити, обладнання і так далі. Це все. Тому він розробляється, десь буде 3-4 місяці, і потім вже буде затверджуватись, і будемо двигатися далі. І тоді вже піде вперед. От з міста Сум все зроблено. Це вже за тими технарями і так далі, тими так називаємими інвесторами, які вже залежать. Ну, не можу не запитати. Анатолій Олександрович дуже багато розповідав цю історію, але хочу почути її від вас. Все-таки 2 вересня ми відзначили 25 років з дня введення в обіг української гривні, національної валюти. Це в ті роки, ну, я не уявляю, як це було важко і як це було круто. От можете трошки розказати про це? Ми вже були готові, так сказати, технічно і так далі, але було, будемо говорити, морально
переход був. Всі ж тоді думали про ковбасу по 2,20, про хліб 15 копійок і так далі, так далі. І оце ж, яка, що було, треба було оцінити, яка була, будемо говорити, змістовна місць гривні нової валюти. І як вона буде далі в нас працювати в тому плані. І, безумовно, вона, якщо так сказати, що в світі, ну, я практично не пам'ятаю таких реформ, яка була неконфіскційна, причому незалежно від погон, від статусу державного чи недержавного, всі органи, будемо говорити, були в рівному плані обмін старих цих купонокарбованців на гривню. Особливо було те, що там оце державні установи, і ці вони требували, наприклад, що ага, це по 100 тисяч, а щоб цього ставити по 50, змінити і так далі, і так далі. Дуже багато таких нюансів було, щоб певні, так сказати, напрямки діяльності і так далі. Ну, і за цим видно було, хто стояв, так сказати. Хто, це, значить, державні підприємства, хто там працює, теж так міняти. Але все-таки побідили, перемогли. Національний банк прийняв рішення, і потім навіть проходили роки, і хто-то появлявся там, чесно, були так, особливо ті, хто були там моряки, там те саме приїжджали, це найбільш характерно. Через 2-3 роки всі міняли все це те саме. Так що оце достоїнство було цієї реформи. Зацепили ми на 25 років нашій національній валюті, тобто нашим грошам. То я можу сказати, що одним з авторів саме серйозним був Володимир Семенович. Він має великий опит життєвий. Риск був такий. У казні було тоді, я не помиляюся, 5,5 мільярдів цього запасу нашого, як називається, державного. Пойти на той риск не кожен мав зробити. Тим більше реформа зробила безобідно. Що сьогодні велика Росія не може зробити реформу? І має запаси валютні, рубінові, що там таке нема. Всі остальні, ну, бояться, тому що це не так легко. Тим більше розбросана країна, не вправляємо багато питання. Тому це було дійсно зроблено дуже серйозно. І після гривні економіка почала стабілізуватися, робити і все остальне. Якщо говорить гривні, тому спасибо нашій гривні. Як ви зараз оцінюєте і політику Нацбанку, і наші залежності від МВФ? Ну, все робиться для того, щоб стояла гривня круто. От Дніпра і до Бейруту. До Кремля там долетіла і назад повернулася. Я думаю, що все нормально. Так іде, виходячи з цього. Тут, от, стосовно валютного фонду, я б хотів сказати, що тут іде, відносно валютного фонду йде помилка. Він, від нього залежності ніякої немає. Це ми самі набиваємося про цю залежність. Це саме. Дивіться, що таке валютний фонд. Валютний фонд – це, ну, організація світова. Вони приїжджають і вони оцінюють, роблять оцінку. І говорять, ви знаєте, причому технологічно це інтересно. Там же вони ж працюють, там же ж ці академіки, ці всі лауреати там Нобелівської премії в області економіки і так далі. От розроблені таблиці. І вони ж по всім країнам так далі приїжджають і накладають на нас, знаєте, от як бюджет, як там доходи ті. Потім, значить, всі таблиці закладують, зводиться в комп'ютері і видається. І вам говорять, от там у вас такі пробої, от там у вас недобор. От там у вас перебор, так сказати, нераціональні витрати і так далі, і так далі. І тому далі. От, значить, якщо ви це беретесь виправляти, то, безумовно, вам потребується час, а для того, щоб певні ваші економічні показники були забезпечені, ми вам допоможемо. В чому забезпечується? Валютний фонд до 2010 року давав кредити тільки Національному банку, а потім дали, так, стали давати і Міністерству фінансів. Йдуть гроші у стабілізаційний фонд, валютний фонд Національного банку. Яка повинна величина бути? Величина гарантовано вважається для держави, для економічного нормального розвитку, якщо вони забезпечують трьохмісячний імпорт
трьохмісячний імпорт, або ну, то, також короткострокову заборгованість зовнішню, це сума заборгованості. Ну і ще там є такий агрегат М2. Теж, що покривають, ну це вроді риторично, що вроді як всі, от ми люди збросимо гроші, всі тільки і на готівкові, і безготівкові, там, що є у підприємств, то держава чим-то повинна їх покрити. І тоді, от, от, там, тоді може вступити, такого практично ніде ніколи не було, а оці два показники, вони дуже важливі. І тому от вони дають, хочете, приймайте. І все було нормально, коли ж тільки давали Національному банку. А потім, коли стали Міністерству фінансів давати, вони говорять, слушайте, у вас бюджет крадуть, крадуть. Ми вам дали, наприклад, 1,5 мільярда, ви їх перетворили, продали Національному банку, продали в гривню, і вас стали красти. Тобто ми вам способствуємо воровству. Тому приймайте закони про... Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті, і так далі, так далі. Виступають особи депутати і починають говорити, що от це на слідуюче покоління, кредити валютного фонду і так далі, ніякого покоління не буде. Кредити, вони говорять... Покоління буде. Не покоління, ні. Покоління буде, а тяжби, ні, не буде. Знаєте що, вони ж дають і кажуть, ви гроші оці розмістіть в таких-то банках. Ну, як, допустимо, там в Америці чи в європейських банках, які працюють з доларом і так далі, і так далі. І там те саме. І все. І говорять, їх ще вкладуєте в доходні, допустимо, золоті сертифікати американські. І якщо з точки зору фінансової економічності, доцільності, то вони нам дають, допустимо, ну, от при мені було, самий дорогий був 1,25, а ми розміщаємо ці їхні ж гроші по 2,70, поэтому ми навіть заробляли, так будемо говорити, маржу цю додаткову. Але стоїть питання так, якби у нас вдруг случилося нещастя і дійшло до того, що треба ці гроші валютного фонду використати? Ні, тому що без дозволу валютного фонду їх би не використати. Поэтому ніяке покоління не буде ніколи платити. А те покоління, яке отримало гроші, воно буде і нести цю відповідальність. Указом президента України Віктора Ющенка від 21 серпня 2007 року за визначний особистий внесок у створення та розвиток сучасної банківської системи України, проведення ефективної грошово-кредитної політики, багаторічну плідну діяльність голові Національного банку України Володимиру Семеновичу Стельмаху присвоєно звання Герой України з врученням Ордена Держави. Він – кандидат економічних наук, заслужений економіст України, лауреат Державної премії України в галузі архітектури 2005 року за архітектуру комплексу будівель Української академії банківської справи у місті Суми. За участю Володимира Стельмаха в Сумах з'явились не тільки корпуси академії, зведений легкоатлетичний манеж міжнародного рівня. Володимир Семенович опікувався і будівництвом стадіону «Ювілейний». За внесок у розбудову держави України нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого 5, 4, 3 та 2 ступенів. Почесний професор Української академії банківської справи, генерал Хорунжий козацьких військ Незалежної України. Але є у Володимира Стельмаха ще одна нагорода – відзнака Енріке Харт Республіки Куба. Я ж підтримував реноме Сумського великописарського району, села Олександрівки, міста Сум, коли поїхав в Москву. Коли я був у Вовніштарбанку, там навіть я був секретарем партійної організації, парткома, там були, ну, не нижче начальники управління, так сказати, міністерств, а то синки там, міністрів і так далі, от уже вчилися правильно. Ну, і там щось случилось дуже серйозне, якесь розбой, тоді вирішили розбавити робочі крестьянськими кадрами. І був створений спеціальний, так і називається, спеціальний факультет про підготовку висококваліфікованих кадрів у галузі роботи за кордоном. І мене, то якраз мені той викуп виповнили 40 років, мене туди відправили. І там 2,5 роки ми працювали для роботи за кордоном. Ну, це було, так сказати, дійсно у своїй сфері, там, в сфері банківській, фінансовій, ну і, так сказати,
ну, економічні обзори там давати по країнам і так далі. Я не хочу сказати, що це був такий в роді там те саме, але розвідницькі роботи, але треба було знати так, тому що коли працюєш в цьому самому за кордоном, то, наприклад, в Сінгапурі, ти должен знати економіку там же, що те саме і так далі. То, тому от туди я попав і всі ті самі. І приїхав як-то цей Фідель Кастро, і там була розмова, а там участвували. А він сказав, що треба, там заявив, що треба їм радників, ну, допомогу встановлювати те саме. Ну, собственно говоря, мене відправили туди, на Кубу, і я там, значить, скільки там, десь біля 6 років працював. Але я працював достойно, тому що орден за захист революції, підтримку, так сказати, то він давався цим, хто 25 років на Кубі, так сказати, кубінцям, а іноземцям, які 10 років там пропрацювали, і оце без перерива. А мені дали за 4,5 роки. Так що щось ви там дуже серйозно для них зробили. Ну, теж, що це ж. Ви займалися також валютою. Теж ж гроші. Ну, я був вже при національному, бо я був високого рівня при міністрі, там називався не голова національного банку, там Національний банк Куби, а міністр-президент. От я його був радником, тоді те саме. Ну, заслужив. Голова Нацбанку яку пораду дасть, в якій валюті тримати свої заощадження? У гривні, в доларах, у євро чи в тугриках? Ну, знаєте, я ж от те саме. Я хоча й заробляв, так сказати, долари там і так далі, коли був за кордоном, я 11 років все-таки, якщо посчитати сукупно, 6 спочатку, а потім там по 6 місяців виїжджало, сукупно 11 років за кордоном працював. Але всі гроші, коли я приїхав сюди в Україну, я в основному з Вішторбанка перевів, і всі були в національній валюті, вже після того, як ввели ми гривню і так далі, так далі. Тому я працюю, ну, я, будемо говорити, з іноземною валютою мав дуже багато років спілкування, і вона мене не дуже хвилює. До речі, це була одна з помилок грошової реформи нашої, що ми не сказали, що, так сказати, ціни повинні встановлюватися в національній валюті і так далі. Ви знаєте, якраз було, як ті самі була вакханалія з цими, і вона до сих пор продовжується. Ну, всі знаєте, що там от такі крупні торгові зділки, там інвестиції, будівлі продаються, всі ж оцінюються в іноземній валюті. І вона до сих пор це не виправлена. От що, от, допустим, нам вже ж говорять, що от за кордон Польщу часто приводять приклад. От там зразу ввели злото. Все. І без ніяких цих, нема ніяких валют. Був такий випадок. Коли я поїхав, якось поїхали в Польщу, я там купив костюм. І мене не вистачило десь, приміром, ну, коротше, ні, десь на 3-4 долари не вистачило мені от в переводі. Я ж туди поїхав з доларами, і я в магазині говорю, от, ну, візьміть доларами, мені костюм це. Ні. І мені прийшлося йти туди в обмінник, кантор, як вони їх називають, поміняв ці 4 долари, доплатив. От так от повинно бути, так сказати, саме. За свою валюту довше берегти. А в нас, поки вона ще, вибачаюсь, будемо так говорити, в принципі, ось зараз вона. На начальній стадії. Десь другосортного вважається, тому що всі вважають там долари, євро і так далі, і так далі. А повинна бути абсолютно завжди ціна, валюта ціни і валюта платежу повинна бути в національній валюті, внутрі країни. Я думаю, не кожній людині от на її долі може випасти стільки таких, ну, надзвичайних подій, да, от, які от, ну, напряму причетні до становлення держави. Я дуже дякую вам за наше інтерв'ю і бажаю вам величезного здоров'я, багато років життя. Взаємно. Я впевнена, що ви б ще за щось взялись, за якусь справу. І щоб воно цвіло і розцвітало.